Так, ну давайте почнемо. Ну, вірусні інфекції, да? Відомо, що на сьогоднішній день домінують вірусні інфекції, ну і це ще раз довела нам оця пандемія SARS-CoV-2. В всьому світі були тільки віруси, і всі говорили тільки про віруси. Ну і не дарма. От Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила 21 століття століттям вірусних інфекцій. Хоча, ви знаєте, не зовсім це знов-таки сьогодні справджується, тому що от на сьогоднішній день в світі, ну в Європі, у всякому випадку, в нашій країні йде спалах, наприклад, стрептококової інфекції, скарлатина, стрептококові фаренгіти і так далі. І от я спілкуюсь з лікарями, і лікарі дійсно кажуть, що збільшилась кількість і скарлатини, і стрептококових тонзилітів, фаренгітів і так далі. Так що, ну, голову починають піднімати і бактерії, але все-таки домінують віруси. Ну от ще підтвердження того, що домінують віруси. Ну от ми живемо з вами 23 роки вже в 21 столітті, ми вже переживаємо з вами дві пандемії. Перша пандемія була 2009-2010 рік, ну а друга пандемія почалася в 2020 році. Ну начебто Всесвітня організація охорони здоров'я закрила всі карантинні обмеження щодо цієї пандемії от в травні 2023 року, але все одно продовжує зустрічатися цей COVID-19, домінує цей COVID-19, так що, ну, хвіст, у всякому випадку, цієї пандемії продовжується. Ну і щодо прогнозів. Багато різних організацій в світі є, які займаються прогнозами, і в тому числі і на медичну тему. Так от, в Британії є компанія, яка займається от прогнозами здоров'я. І от згідно прогнозів цієї компанії, вірогідність того, що після пандемії COVID-19 буде найближче десятиліття ще одна пандемія, ну десь досягає майже 30%. Ну і це підтверджує Всесвітня організація охорони здоров'я. Вони говорять, що майбутня пандемія може бути пов'язана з такими вірусами, як Ебола, Марбург, Ласа, Ніпах, Зіка. Ну, для нас це з вами, ну, начебто екзотичні віруси, екзотичні захворювання, ми з ними практично не зустрічаємося. Але є приклад, ну, наприклад, оця віспа мавпа, або емпокс, як зараз називають, це також була інфекція тільки африканська. Хворіли жителі Африки, і ми чули тільки з книжок про цю інфекцію. Але в минулому році був спалах цієї інфекції емпокс в Європі, в Північній Америці, більше 20 тисяч випадків зафіксовано, навіть в нашій країні декілька випадків було зафіксовано цієї хвороби емпокс. Так що все може бути. І прогнози, от ті, що нам дає Всесвітня організація охорони здоров'я, можуть і справдитися, ну, от найближчі десятиліття, як каже оця британська фірма, що займається прогнозами. Щодо ситуації на сьогоднішній день з грипу і гострих респіраторних вірусних інфекцій. Ну, я думаю, ви добре знаєте, що кожного тижня Центр громадського здоров'я видає бюлетень, який так і називається «Грип та гострі респіраторні вірусні інфекції». От з цього бюлетня ви можете подивитись, яка ситуація в Україні з цього приводу. Так от, останній бюлетень, який, ну, опублікований Центром громадського здоров'я, показує, що зріс рівень захворюваності в порівнянні з минулим тижнем. Ну і от якщо дивитися кожного тижня цю бюлетень, то можна побачити, що дійсно кожного тижня збільшується кількість грипу і гострих респіраторних вірусних інфекцій. Ну, єдине, що поки що рівень захворюваності не перевищує епідемічний поріг. Єдина область у нас зараз в Україні, яка вже перевищила епідемічний поріг, це Тернопільська область. В інших областях поки що немає перевищення епідемічного порогу. Щодо вірусів, які циркулюють на сьогоднішній день. Ну, знов-таки, Центр громадського здоров'я нам дає інформацію, що домінують вірус SARS-CoV-2 і респіраторно-синцитіальний вірус. І якщо між ними ще брати співвідношення, то 98% – це вірус SARS-CoV-2. Грипу на сьогоднішній день практично немає. Ну, от тільки в Івано-Франківській області один пацієнт, у якого був зафіксований грип H3N2, а так, в принципі, грипу по
поки що немає. Але я от почав з того, що згідно законів епідеміології, грип має з'явитися наприкінці грудня, на початку січня. І тому будемо чекати, побачимо. Але на сьогоднішній день все-таки це COVID-19. Ну і ми по нашій клініці бачимо, що дійсно у нас значно збільшилась кількість дітей, госпіталізованих з діагнозом COVID-19. Я спілкуюся з інфекціоністами, які дорослим надають допомогу. Серед дорослих також значно зріс рівень захворюваності на цей COVID-19. На жаль, є летальні випадки. От уже 56 людей у нас в Україні померли від COVID-19. Навіть одна дитина померла підліткового віку. Так що COVID це не таке вже і безпечне захворювання. Щодо наших можливостей лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій та грипу. У нас, на жаль, є тільки противірусні засоби прямої дії проти грипу і COVID-19. Якщо говорити про грип, це відомі всім інгібітори нейрамінідази, в першу чергу озельтамівір. Він є в нашій країні, його, в принципі, можна застосовувати. Також зареєстрований у нас занамівір, але, наскільки я знаю, на сьогодні в аптеках його немає. Це інгаляційна форма інгібіторів. І ще є два інгібітори, це пірамівір і ланімінавір, але вони не зареєстровані в нашій країні, тому ми з вами їх не побачимо. І ще один протигрипозний лікарський засіб, який має назву балаксавір-мабраксил, він також у нас зареєстрований, є в нашій країні, так що, в принципі, ми можемо з вами його також застосовувати. Щодо противірусного лікування COVID-19, відомий всім, я думаю, противірусний препарат ремдесивір. Це препарат для парентерального введення, він може застосовуватись і у дітей, і у дорослих, але в нашій клініці ми його навіть у новонароджених застосовуємо, коли є, зрозуміло, показання до його застосування. Якщо відкрити наш протокол з лікування ковіду, то ви побачите там ще фавіпіравір, але він застосовується тільки у дорослих. Є ще також інгібітори реплікації цього вірусу SARS-CoV-2, молнупіравір і пакславід. Ці препарати зареєстровані в нашій країні, вони можуть бути застосовані, вони на сьогоднішній день, наскільки я знаю, є у нас в Україні. Це амбулаторні препарати. Вони застосовуються у людей, що відносяться до груп ризику в амбулаторних умовах з COVID-19, для того, щоб попередити у цих людей тяжкі ускладнені форми COVID-19. Ще одна велика група – це противірусні препарати на основі моноклональних антитіл, але на сьогоднішній день вони практично не застосовуються, тому що їх ефективність відносно невисока. Щодо дітей. Які є у нас складнощі із застосуванням противірусних препаратів у дітей? Перше, це вікові обмеження, коли можна починати лікувати дітей цими препаратами. Занамівір тільки з 6 років, балаксавір-мабраксил тільки з 12 років, фавіпіравір тільки з 18 років, молнупіравір з 18 років, пакславід з 12 років. Залишається, якщо говорити про дітей, єдиний ремдесивір. Але якщо знов-таки говорити про амбулаторних пацієнтів, то ремдесивір складно, з моєї точки зору, застосовувати, тому що це препарат для парентерального введення. В амбулаторних умовах не завжди це можливо здійснити. Ремантадин – відомий всім протигрипозний препарат. Але вже більше 10 років ремантадин не застосовується для емпіричного лікування грипу, тому що вірус грипу А, проти якого він активний, більше ніж 90% є резистентним до цього препарату. Зростає, за повідомленням ВОЗ, резистентність уже відомих нам з вами противірусних препаратів, таких як озельтамівір, також я читав і балаксавір-мабраксил, до нього вже віруси грипу набувають резистентності. Який же вихід з цієї ситуації? Є противірусні препарати прямої дії, які безпосередньо діють на вірус, на нуклеїнові кислоти вірусу, перешкоджають реплікацію вірусу. А є препарати, які володіють противірусним ефектом посередньо,
І в першу чергу, ну, механізм дії цих препаратів – це стимуляція власного захисту людини проти вірусів. Тобто експресія генів, які індукують утворення противірусних речовин в організмі людини. Ну і в першу чергу це мова йде про інтерферон. Інтерферон фактично це є першою лінією захисту людини при вірусних інфекціях. Ну, от з цієї картинки видно, що тільки но вірус потрапляє в організм людини, вже в перші два дні настає пік синтезу інтерферонів. Інтерферон взагалі має дуже велике значення для боротьби організму людини з вірусними інфекціями. Ну от я можу навести такий приклад. От при COVID-19 ми всі добре знаємо, що люди похилого віку, ну, більш тяжко хворіють, ніж молоді люди і діти. Ну і коли почали розбиратися, то однією з таких теорій, чому старші люди тяжче хворіють на COVID-19, це те, що синтез інтерферону відстає від піку інфекційного навантаження, тобто від кількості вірусу в організмі. Якщо у молодої здорової людини це перші два дні, як видно з цього малюнка, то у людей після 60 років це десь 5-6 день. І тоді вже, ну, накопичується достатня кількість вірусу, щоб реалізувати її таку патогенну дію, а інтерферон, синтез інтерферону відстає. Тому люди похилого віку і тяжче можуть хворіти. Де нам взяти оці препарати опосередкованої дії? Ну, можна їх назвати декілька. Ну і от один із них, це відомий, я думаю, всім нам з вами, це німецький лікарський засіб під назвою інфлюцит. От я показую експериментальне дослідження, яке показує, що інфлюцит володіє індукуючою дією по відношенню до інтерферону. Тобто він стимулює гени, які в нашому організмі відповідають за синтез інтерферонів. І цей ефект дозозалежний. От якщо відкрити інструкцію до інфліциду, ви побачите, що перший день захворювання, ну, от доросла людина кожну годину має приймати цей препарат, дитина кожні 2 години має приймати цей препарат. Для чого така ударна доза рекомендована в перший день захворювання? Для того, щоб накопичити достатню дозу препарату в організмі і для того, щоб стимулювати утворення власного інтерферону в боротьбі з вірусними інфекціями. Я вам чесно скажу, я дуже люблю цей препарат. Коли тільки у мене починаються там якісь симптоми респіраторних інфекцій, я кожну годину починаю ковтати цей інфлюцит, і ви знаєте, в більшості випадків процес обривається. Щодо доказової медицини. Ну, ви знаєте добре, що це є вершина, така, верніше, піраміда цієї доказовості в медицині, і от на вершині знаходяться рандомізовані, контрольовані дослідження, метааналізи, систематичні огляди і так далі. Так от, якщо говорити про інфлюцит, декілька років тому було проведено таке рандомізоване, контрольоване дослідження. В цьому дослідженні приймали участь 3 країни, ну, наша країна Україна, також Німеччина і Іспанія. Залучено в це дослідження було більше 3 тисяч, навіть 3,5 тисяч пацієнтів з віковим таким коливанням від року до 65 років. Тобто в різні вікові категорії були в цьому дослідженні. І от результати цього дослідження. Перше. Там, де був застосований інфлюцит, а це грипоподібні захворювання, які супроводжуються високою температурою, ну і іншими симптомами, характерними для респіраторних інфекцій. Так от там, де був інфлюцит, тривалість цих симптомів респіраторних захворювань була набагато меншою. Дуже видно з цього малюнка. Зелені стовпчики – це інфлюцит, сині стовпчики – це контрольна група. Ну і там, де був інфлюцит, дуже добре видно, що тривалість симптомів була меншою. Ще один ефект, який був встановлений в цьому дослідженні. Там, де додатково до лікування пацієнтів з респіраторними інфекціями був доданий інфлюцит, то захворювання перебігали набагато легше. І тому потреби у застосуванні симптоматичних лікарських засобів у цих пацієнтів не було. Наскільки от видно, менше застосовувалися той самий парацетамол, амбраксол, оксиметазолін у тієї групи, ну, основної групи, де був підключений інфлюцит.
Тобто є ще, ну, не тільки скоріше одужували пацієнти, не тільки легше перебігало захворювання, а ще і був, ну, я вважаю, економічний ефект, тому що менше була потреба у цих симптоматичних лікарських засобів. Інші вірусні інфекції, ну, ви добре знаєте, якщо, для того, щоб не було спалах епідемій різних інфекцій, треба, щоб вакциновано проти, ну, тих чи інших інфекцій було не менше 95% населення. Так от, в нашій країні дані Центру громадського здоров'я. Це, ну, офіційні дані Центру громадського здоров'я. Так от, за цими даними ми не перевищуємо в охопленні профілактичними щепленнями і 70%. От основні інфекції, проти яких в нашому календарі щеплень рекомендована імунопрофілактика. Туберкульоз – 71%. У нас іде підвищення рівня захворюваності на туберкульоз. Поліоміеліт. У нас вже були, от, ну, буквально от в останні 10 років, два спалахи поліоміеліту, що викликані вакцин спорідненим вірусом. Це спалахи на рівні Всесвітньої організації охорони здоров'я, проводилися у нас розслідування цих спалахів, тобто дуже серйозно, тобто у нас є загроза спалаху поліоміеліту в країні. Кашлюк, дифтерія, правець. В Європі на сьогоднішній день відбувається спалах дифтерії. От в Німеччині в минулому році було більше 300 випадків дифтерії зафіксовано. В цьому році більше 100 випадків дифтерії було зафіксовано в Німеччині. А у нас всього 72% рівень охоплення щеплення. Є загроза, що у нас і дифтерії, і коклюшу в тому числі. Гепатит Б, зрозуміло, йде війна, і вірогідність зараження гепатитом Б – це кров там, і інші рани і так далі. Тобто можливість заразитися гепатитом Б підвищується, а у нас всього 60%. І кір, паротит, краснуха також не перевищує 70%. Тому Всесвітня організація охорони здоров'я, наше Міністерство охорони здоров'я попереджають, що у нас також можливий спалах кору. Взагалі, якщо взяти 21 століття, у нас вже було три спалахи кору. Перше – це 5-6 рік, другий – це 12-13 рік і третій – це 17-19 рік. Найбільший спалах останній. Більше 150 тисяч випадків кору в нашій країні. Більше 50 людей померло у нас від кору в цей останній спалах. Ну і от дані нашого Міністерства охорони здоров'я. В 23-му році майже в 4 рази збільшилась кількість хворих з кором. І наш МОЗ попереджає, через низький рівень охоплення щеплення Україна перебуває під ризиком нового спалаху кору. Тобто от такі є у нас загрози. Кір взагалі, ну, це дуже серйозне, страшне захворювання. Річ у тім, що вірус кору, по-перше, він володіє нейротропністю, тобто він тропне до нервової системи, і дуже тяжким ускладненням кору є енцефаліт. От наші дані, ви бачите, півкуля вся уражена цим запаленням, цим енцефалітом. От я вже 40 років працюю дитячим інфекціоністом, найбільш тяжких енцефалітів я не бачив. Якщо пацієнт не помирає, то він залишається тяжким інвалідом. І друга велика група ускладнень при кору – це вторинні бактеріальні ускладнення. Частіше це буває пневмонія. Чому так? Чому приєднується дуже просто вторинні бактеріальні ускладнення при кору? Річ у тім, що вірус кору володіє імуносупресивною дією. От з цього дослідження видно, що вірус кору, по-перше, знижує кількість клітин пам'яті в організмі людини, і людина стає фактично чутливою до різних інфекцій, навіть проти яких у неї були клітини пам'яті, був імунітет. І ще вірус кору знижує кількість антитіл. Він блокує оці плазматичні клітини, які синтезують імуноглобуліни, оці антитіла. І таким чином людина стає, ну, відкритою до різних інфекцій. Мало того, вірус кору ще настільки блокує імунну відповідь, що навіть після вакцинальний імунітет знижується ще на півроку у людини після перенесеного кору. Які у нас є можливості лікування кору? Противірусних препаратів прямої дії немає. Тому основні рекомендації – це високі дози вітаміну А. Ну, було доведено, що вітамін А попереджає тяжкі
форми кору і ускладнені форми кору. Тому і вийшли отакі міжнародні рекомендації, де застосовуються дуже високі дози. 50 тисяч, вибачте, 100 тисяч, 200 тисяч. Це дуже високі дози. Якщо відкрити інструкцію, там рекомендовано там, 1000-2, не більше, одиниць оцього вітаміну А. А от для того, щоб блокувати тяжкість кору, попередити ускладнення, отакі потрібні високі дози. Ну і симптоматична терапія, це зрозуміло. Друга вірусна інфекція, яка дуже, я вважаю, має хвилювати нас з вами, керівництво нашої країни, це вітряна віспа. Кожного року в нашій країні реєструється від 100 до 200 тисяч вітряної віспи. Серед цих хворих 80% це діти. Ну, дуже добре відної статистики. 113 випадків, от, із них 100 тисяч дітей. Це більше 80% вітряної віспи, це вітряна віспа у дітей. Ну, хто стикався з вітряною віспою, дуже добре знають, що основним проявом це є висип на шкірі. І як, коли ми хоч раз в житті побачимо цей висип, ми в іншому разі вже скажемо, о, це вітряна віспа. Цей висип буває, от пухірцевий висип на шкірі, і буває на слизових оболонках. Ну, бувають навіть такі великі пухіри, от як на цій світлині. Ну, це наші спостереження до 10 сантиметрів. Ускладнення. Які при вітряній віспі ускладнення? Чим небезпечна вітряна віспа? Ну, по-перше, вірус вітряної віспи, ну, відноситься до сімейства герпес-вірусів третього типу, і він є тропним до нервової системи. Дуже частим ускладненням, от ми по своїй клініці бачимо вітряної віспи, є так звана мозочкова атаксія. Ураження мозочка вірусом, оцим герпес зостер. Ну і друге, це ураження півкуль головного мозку, то є енцефаліт вітряничний, який не менш тяжкий, ніж коровий енцефаліт. І друга група ускладнень – це вторинні бактеріальні ускладнення. На відміну від кору, де вхідними воротами є запалені слизові оболонки, то при вітряні віспи вхідними воротами для вторинної бактеріальної інфекції є ці пухірці, коли руйнується покришка пухірців, галяється ерозія, і на цю ерозію можуть приєднуватися ці бактерії. Тому основні прояви цих ускладнень – це прояви з боку шкіри і слизових оболонок. Знов-таки, наше спостереження, ви бачите, це різні от прояви, навіть флегмони, навіть сепсіс я бачив на тлі вітряної віспи. Які у нас є можливості? На відміну від кору, проти герпесу, герпес вірусів є противірусні препарати прямої дії. Це ацикловір і валцикловір. Тому при лікуванні вітряної віспи і рекомендовані ці препарати, тому що вірус відноситься до сімейства герпес вірусів. Ну, кому рекомендовано лікування цими противірусними препаратами? Тяжкі ускладнені форми захворювання. Здорові люди, ну як в рекомендаціях записано, віком старше 12 років, тому що більш тяжко перебігає вітряна віспа у людей старшого віку і у дорослих, ну а також люди з різними хронічними захворюваннями і з імунодефіцитними станами. І от коли ми думали от в нашій клініці над цими рекомендаціями, а ми бачимо дуже багато дітей у нас з ускладненими тяжкими формами, з груп ризику в нашій клініці до 12 років. І що робити з цими дітьми, коли от за рекомендаціями їм не потрібна противірусна терапія? І от ми знову повернулися от до відомого всім лікарського засобу під назвою інфлюцит і вирішили подивитися, як буде працювати цей не прямої дії, а посередкованої дії противірусний препарат при кору і при вітряній віспі. І що ми отримали? Там, де був застосований інфлюцит, тривалість лихоманки при кору була майже на 3 дні коротше. Тобто, скоріше одужували наші пацієнти. Друге. Там, де був підключений інфлюцит до комплексного лікування кору, запалення слизових оболонок проходило аж на 5 днів раніше. Тобто не тільки раніше одужував пацієнт, а ще і вірогідність приєднання вторинних бактеріальних ускладнень у цих пацієнтів була меншою. Тому що, я ще раз повторюю, оці вторинні бактерії, які викликають різні ускладнення, приєднуються на запалену слизову оболонку. Щодо вітряної віспи. Також там, де був приєднаний інфлюцит, лихоманка на 3 дні була коротшою, меншою. Ну і ще один показник – це тривалість періоду екзантеми, періоду підсипань.
Ну, ви знаєте, да, що підсипання повітряної віспи, ну, проходять так поетапно. Висипала, потім 1-2 дні знов підсипала, і це може тривати до 2 тижнів. І чим довше оцей період підсипань, тим, по-перше, тяжче перебігає вітряна віспа, а тим більше вірогідність приєднання ускладнень, тому що цих пухірців, які вхідними воротами є для вторинної бактеріальної інфекції, все більше і більше з кожним підсипанням. Тому чим коротше період підсипання, тим скоріше одужують пацієнти і тим менше вірогідність у них виникнення різних ускладнень. Дякую за увагу, будьте здорові, ну і всім нам миру і перемоги.